найближчу сесію Смілянської міської ради готують питання про безоплатну передачу двох приладів на баланс СКП «Водгео», які будуть встановлені в межах реконструкції водогону за програмою «ПРООН». Передаємо електролізну установку, яка була придбана за кошти «ПРООН», загальна вартість 877 тисяч 800 гривень. Передаємо за належністю на підприємство. На місце. Це новочисні. Це на ВНС. На ВНС номер 4. Передаємо шафу управління насосами. Загальна вартість 273 тисячі 960 гривень. Також придбана за кошти ПРООН. Передаємо за належністю на ВНС 4. Буде змонтовано в кінці року після виконання капітального ремонту. Також на сесії планують затвердити статут Смілянського комунального підприємства «Комунальник». Це потрібно для можливості придбання нового обладнання. Звернулося комунальне підприємство «Комунальник» з проханням збільшити статут на 2 мільйони 400 гривень. Це за ці кошти в разі фінансування та голосування на сесії міської ради буде придбано відвал на автомобіль, поливалку, посипку для зимового утримання доріг. Автомобіль підприємство придбало за свої кошти. Плюс трактор для розчистки тротуарів.